Ганна Алійник – актриса Миколаївського академічного обласного театру «Ляльок». Працює у театрі з 2003 року. Улюблені вистави актриси – «Гадкий утьонок», «Носорог і жирафа», «Попелюшка», «Ханума», «Мріє про роль негативного героя», «Втомилися від позитивних снігурок» та «Принцес». А також у нас є ще одна гостя, яку ми вже привітали. Це Марина Доманська, молода актриса Миколаївського академічного обласного театру «Ляльок». Вистави, які схвально відмічені художньою радою театру та глядачами за участю Марини. «Щуча», «Рукавичка», «Брємінські музиканти», «Красна шапочка в стілі джаз». Слухайте, дуже цікавий такий варіант. «Варварині хитрощі». А Марина працює у театрі з 2014 року, правильно? Відносно нещодавно, так? Так. І ви виконуєте головну роль у новому спектаклі, так? Так. Роль Аліси. Угу. А ну що ж, ну з приводу цього ми тут зібралися. Дві Аліси. Розкажіть, будь ласка, про вашу прем'єру. Ну, прем'єра у нас остається вот, накануні новогодніх праздників. Утренний спектакль буде «Аліса в стране чудес». Ну, замечательный спектакль, очень кукольный. Приходите, посмотрите. А на яку аудиторію він орієнтований? Це більше новорічна казка, наскільки я розумію, так? Ну, взагалі, це типу така загальна вистава, але ми її використали для Нового року, тому що в цій виставі ми бачимо багато див, багато надзвичайних речей, які в звичайному житті не відбуваються. Це вистава, де відбувається різні фантастичні речі. Наприклад, у нас є чарівна книга, з якої з'являється... В чому її чарівність? Одразу. Скільки питань? Ми не будемо зараз об цьому говорити. Не розкривайте усіх родзинішок, так? Так, це ще секрет для зрителя. Зритель где-то орієнтировочно 4+. Розкажіть, будь ласка, про саму роль. Як легко чи не дуже було вживатися? Ну, для мене нелегко было вживаться, потому что это произведение достаточно сложное для меня и для восприятия, для детей, которые, ну, Які саме були складнощі? От щось там грали, які слова казали, і тут от не можу. Що це було? Буває ж таке, що текст не запам'ятовується? Ні, чи... для мене була проблема в познанні образу. В познанні самого образу. Вот, я не можу сказати, що я до сих пор зробила цю роль. Ще потрібно багато прогонів і спектаклів, щоб я поняла. У досконаленню немає меж. Звісно, ми ж актери. У нас у цій виставі... От Аліса в країні див. У нас дві Аліси. Аліса Взірець і Аліса Бешкетниця. Важкість була саме в цьому, що потрібно було зіграти два персонажа. І вони кардинально різні відносно, якби, хоч вони є й спільні, щось спільне є, але потрібно було оцей контраст знайти, якби, от в цьому була складність. Яка вам більше Аліса подобається? Бешкетниця? Мабуть, Бешкетниця, тому що вона... легка, вона не зациклюється на якихось проблемах, вона йде, робить, і тим самим може помічати оці дива. Бо ми, коли ми от дорослі люди, в більшій частині свого життя отакі взірці, і ми не помічаємо якихось дрібниць, які є чудесними, які допомагають зробити життя яскравішим. От оця бешкетниця, вона йде, робить і насолоджується тим, що вона робить. Ну, я бачу, що ви, мабуть, теж трішечки є бешкетницею, тому що у вас палають очі, коли ви говорили. Чи не вважаєте ви, що ось ці дива, про які ви щойно говорили, їх діти краще помічають, аніж дорослі? Так, звичайно, це так і є. Що необхідно зробити дорослим, щоб нарешті помічати ці дива? Тим паче, скоро Новий рік, потрібно ці дива помічати. Ці дива створюють новорічний настрій. Не теряти в собі то дитинство. Мы под глыбой наших проблем бытовых забываем, ну, какие мы фантазеры, какие мы волшебники, ну, на самом деле. Вот не терять в себе детство, наверное, тогда будет проще. И... А чи вдається, власне, вам не втрачати ось це дитинство, бути дитиною? Очень сложно, очень сложно. Благодаря таким спектаклям, как «Алиса в стране чудес», я вспоминаю, что, боже мой, очнись.
для цих проблем. Ви знаєте, я хочу, щоб наші глядачі та слухачі так само повірили у дива. І ви нам всьому можете допомогти. Ви ж до нас прийшли не з пустими руками. Звісно. Розкажіть, будь ласка, що ж це за подарунок? Так, чим ви будете тішити наших слухачів та глядачів? Сьогодні у нас є два запрошення до нас. Можна, будь ласка, подивитись? Так. Два запрошення у нас. Продемонструйте. Так. Новорічна компанія буде новорічний ранок біля ялиночки, інтерактив, чай-паті з Сантою і Аліса в країні див. І ось є запрошення для бажаючих потрапити. Тобто і на чай-паті, і на спектакль. Так, звичайно. Слухайте, це можна прийти оце до Санта-Клауса і казати, я так хочу, от у мене тут багато тут є мрій. Покажи мені ось ці два, так? Так, і він допоможе. І він все здійснить. Так. Давайте разом придумаємо умови розіграшу. На вашу думку, що потрібно зробити? Щоб отримати ось ці такі чудові... Ну, віршика діти розкажуть Санті вже, так? Так, звичайно, віршик Санті. Мабуть, потрібно... А цей вірш має бути вже якийсь написаний, чи все ж таки щось новеньке придумати, щоб батьки з дитиною покреативили? Можливо, це чудова ідея. Можливо, щоб там був Миколаїв. Ну, я вам вже допомагаю, це вже моє таке. Можливо, у вас є інші ідеї. Можливо, мало би щось бути про мрію, адже у нас вистава про мрії, про дива, про уяву. Можливо, щось з цим, щось таке більш фантастичне і незвичне. Це має бути обов'язково вірш про мрію, про дива новорічні, чи це може, може бути малюнок? Давайте зробимо так. У будь-якій формі. Надсилайте малюнки, відео, фотки, можете подзвонити в студію, просто розказати. І та ідея, те бажання, яке здивує нашу редакцію найбільше, і той отримує квиточки. А ми обов'язково все це представимо тут і розкажемо нашим і глядачам, і слухачам, хто ж отримує ці завітні квиточки. Домовилися? Так, вас так. Так. Розкажіть, будь ласка, коли ж відбудеться вистава? Ну, прем'єра у нас 18-го. 18 декабря. Да, угу. Вот. Зовсім скоро. Да, так, якраз можна вже бронювати. Днем Святого Миколая. Да, бронювати можна білети вже. Угу. Да. А що вас найбільше здивувало у цій виставі? Можливо, якийсь сюжетний твіст, поворот, герої? Ну, по-перше, тут ми хочемо сказати, виразити свою подяку для режисера, молодого, креативного, який відчув всі тонкощі театру «Ляльок» з різними малесенькими ляльковими штучками, спецефектами. Вистава легка, активна, постійна дія. Ніде ми не стоїмо на місці. Постійно ми йдемо вперед, вперед, активні, вперед, такі. Вперед. Так, з'являються герої, яскраві герої, в яких різні перипетії стаються. І от постійний оцей рух уперед, який не залишає тебе спокійно, стані, а постійно пробуджує. Так, так, хочеться приєднатися. До речі, чи буде можливість, ну, окрім чаювання, у дітей, які там будуть, приєднатися до вистави якось, можливо? Ну, інтерактиву зі сторони сцени акторів не буде. Можна буде лише своїми емоціями допомагати нам. Так. Ну що ж, дякую, що завітали до нас. Ми бажаємо вам успіхів. Сподіваємося, що ваша вистава збере повні зали, щоб там були черги і щоб хтось таки виграв ці квиточки. Так, нагадаємо, що сьогодні зараз до нас завітали Марина Доманська та Ганна Олійник. Дякую, дякуємо, що завітали. Дякуємо вам.